Друзі, всім привіт. Продовжуємо грати на карті Горбані. Так, я щось там мотав той час. І ми думали, будемо продавати нашу моркву десь там літом. Але я такий хлопач, а там все-таки потім ціна стала чики-піки. І от я вирішив зразу продати вже один. Скажем, одна партія поїхала, я взяв в оренду. Порушка. Так, ви підпишіться на канал, пальця тикніть вгору. І дзвіночка теж нажміть, якщо вам не складно. Так, взяв в оренду таку чудо-техніку. Завантажив, вже кажу вже так, МТЗ вже звідти їде, а ЗІЛ їде туди. Цукровий завод дуже далеко, хай йому грець. Типа. Сюди, здається. А, ні, Укрпром Інвест Агро. Ох, назва така. А ціна сок персик. Да, зараз ніч там я. Ого, та й на пшеницю яка ціна потужна. Ого. А я продавав все за копійки. Добре, нехай, де там. Дивіться, 15. 15. Я зразу по 6 продавав, а це 15. Так, ніч, жаби квакають. Треба хоч щось зробити. Треба, мабуть, сівалочку підвести, поладити. Да, шкода, що нема того комбайна продажу. Темно. Так, що там у нас? Кукуруза, соняк, соя чи гречка? Мабуть, це соя, надіюсь. О, яка гречка? Горох. Фішка сівалки в тому, що це зразу і культиватор, йо-моё. Чи я не бачу, що тут культиватор? Ну, типа. Ну, типа, якось так. Ой, я приїхав сюди, думав, зараз мене зажном заправить. Я приїхав поладити. Дорого. Дуже дорого. Території не вистачає взагалі. Я вже десь там почав вставляти. Все. Мішечок пустий. Я не знаю, тут нам якийсь схрон треба. Вони сплять. Нічого собі. Вони сплять. Дивіться, 23.00, а сонце десь там, я не знаю. Щось тут не те. З погодою, ну нехай. Так, я хотів щось глянути, а подивитись. Якісь бункери. Взагалі, що я тут можу продати? Це не продам. Ну, нехай. Так, бункери. Та це от. Циць. 400. Оце ціни. Оце ціни. Та ну його, як то кажуть, в духу.
Це цей складик такий. Шквар. Ого, а це що це? А чого їх так багато різновидів? Що там пише? Вед, вед, вед. Потейто. Різні культури. Поняв. Розширитель. Нам буде треба розширювач. Так, хтось уже приїхав кудись. Поняв. Дивіться, як чітко зараз освітлення працює. Блін, єдині хороші моменти. Я ж фотку захотів зробити. Бо виглядає чудесно. Так, я не буду це позоритися цим МТЗиком. Взагалі цього прицепа треба будь продати. Бо він маленький. А взяти може ще одного такого. Або нехай, не буду я брати. Це нарешті, оце зараз правильне освітлення йде. Пузіка роз'їхали. Аж трактора піднесло. Чи може купити якогось потужного прицепа? Ну, зараз глянемо ціни. Так. Прицепчики, прицепчики. Ну, ціни, ну, ціну, я не знаю. Ну, все таке дороге, що страшно. Що у нас? То прикольно. Як оті тонкі ресори витримують? Колеса. Ну ладно, хоч з такими колесами. Він чомусь їде. Куди він їде? Є ще щось. Потужне. О, це потужно. А мені цікаво з цими нашивками, що туди можна всипати. Давайте може його купимо. Ні, зелений. Що за кольори такі дорогі? Да, зараз окажеться, що буряк не можна з цими нашивками. Так, а це що в нас тут? Прикольний прицеп, тільки ціна дика. Дика. Ні, то ну його за прицеп стільки віддати. Так. О, я побачив штуку, яка нам бонус зараз дасть. Коник. 30 тисяч гривень. Читайте, це просто нам пощастило. Чого не висипає? Сипай.
Тихо. Ще й тут якийсь лежить. Бомбезно. Ну, це не чесно, але нехай. Типу, ви виграли лотерею. Може все-таки купити прицеп, да, мабуть. Поки цей буде їхати. Я хочу все-таки той прицепчик. Ось цей. Ну бо цей щось неадекватна якась ціна трішки. КМАЗ. Прицеп КМАЗовський. Добро. І це до КМАЗа. У мене такі потужні КМАЗи. Дорого. Ой, дорого, дорого. Не дайте мені зараз подивитися. Так, 22 куби. 22 куби 370. Тось дот. А я не впевнений, яких це 22 куби. Це взагалі дорогий. Те ще во. Та це краще взяти. Сміхоту оцю. П'ятнадцять. Небагато. Це не знаю навіть. Ну це ідеал, фактично. Хоча я ще одну таку візьму, де не буду паритись. Дешево і непогано. Бо зараз того взяв би, а його завантажити не можна. Да, два ковша і готово. Так, зігнути мені відключення світла. Чпуньк. В реальності
Набагато все це простіше керувати, на клавіатурі керувати трактором таким. Щось за руку кусає. Ну не біси, будь ласка, не біси, їдь по-людськи, десь розвертає. Мами вже в горбанях. Нормально трактор навалює. Там поле соєю продається, я його хотів би купити. 9 гектарів, здається, чи 8. Де воно? Рівецьке. Повикуповувати всі поля. Я не скажу, трактор навалює і так не помалу. Чому би світло їдеш? А, світло. Чому без світла? Чому їдеш ти? Я не знаю, скільки ще на кучі є. Да, і треба буде, мабуть, пилораму робити. Нам треба додаткові гроші. Дивіться, я вивертаю, а воно навпаки. Не повертає. Ну, нам воно там не треба. Як воно туди залізло?
Твої біди, воно його десь за забор мені соває. Як то буде зараз його доставати там? Да, щоб цього всього не робити, треба мати склад. Зараз. Я не поняв. А, я не догружений. Сюди. Морковка. Продається морква. Продаємо моркву. Поїхав. Там можна було б легше трошки возити. Але там ай, ще що туди їхати, що туди. А, у мене ж чудодійне ведро є. Я надіюсь, воно морку збирає. Якщо ні, то це печально. Мабуть, воно не збирає морку. Я впевнений. Не збирає. Це ведро золоте. Ух, назад. Прям з ведра буду сипати. О, правильно. Так, парнички, може ще цього парничка купимо. Додаткові мані. Та звісно купити треба. Яка ціна. Так, що в мене тут росте? Конопля? Оце тут росте. Помідор. Салат. А, там все робиться, типу, всього по одному. Ні, тут помідори. Так, цикли. Саме більш циклів. Ну, давайте теж помідори. Виключить. Виключить. Продаж. Продаж, все продаж. Виключить. Так, тепер треба воду. Воду.
Все вже помідори не сохнуть. Ще бочечку для води більшу. Моїх шість з цими бочками, ну, дуже складно. Цистерни для навоза. Опа, сюди теж воду можна. Шість. І що ще можна? Так, потім. Таке. Бочечки. Що ж як болять бочечки? Собака в буді? Не в буді. О. Чому воно таке дешеве? Кітка. Ні, ста цукровий тростник в Індії. Може купити. Затори. Доволі швидко заїхав. $65,000 сюди на базу. Якраз те, що віддав за прицепа. А що це таке? Ніч може. Комендантська година. Ну, вони гасають. Це розворот на місці. Давай, щось ти. Біса таке зробив. Аварійна обстановка. Тормознув гімнюк. Так, це на підльоті, мабуть. Більше газу, менше я. Це ж, мабуть, і трактора ще не розминався. Далі побачимо, якщо взаді є летить МТЗівка. Так, Жига їде, взаді МТЗівка. Да, там МТЗівка. Піп. Чому він не піпнув? Поїзд? Ні, то теж трактора. Чи не їде? Не їде. Не їде. У мене знак головної дороги. Пішли в задницю. Капец. Зацеп не достає. Ой, зараз буде щось погане. Ну, все нормально.
Це гроші, оце сипає, оце воно. Бабосики. Там будь ще небагато залишилось. Ще й прикол в тому, що зараз ЗІЛ буде нас доганяти МТЗовку. Будуть одне одному мішати. Колодець опустошений такими темпами буде. Так, що наші вівчки? Дорого. Зберігаємось. Це чітко, таке є світло. Гарна досить графіка. Так, що тут ще на цій кучі? Як дізнатись? А, трава, яка ще трава? Дивіться, траву якусь у ведро набрав. Чи вона сама десь телепортувалась? Давай. Пішов. Дивіться, воно її взагалі не там, де трав взяла. Оце хіба тут є 4 куба в цьому ковші? 4 куба, нема тут 4 куба. А хоча дивимось на людину. Та ні, нема. А може. Ні, нема. Так, 350, сівалка. Хочу подивитись на поля і зразу треба. Розуміти, яке наше, яке. Почекайте. А, нема тут ще ніякої сої. Це я тоді час мотав, потім вийшов. То треба буде нарешті скупити ось ці поля якось. Тільки ось це і ось це. Мені взагалі не треба там. Хлопок. Знову пшениця. А я поняв, тут просто-напросто все сіється одне й те саме. Тут не буде ніякої сивої зміни. Що це? Кукуруза? Ні, пшениця. Що це таке жовте? Гречка? А ні. Теж ні, а що це посіяно? А пшениця, але довго думає. Коштує що поле? А, небагато. Два прицепи продам, можна купляти 200 гектар пшениці. Соя. Соя, наша. 25 кубів.
Місткість цієї станції 150 тисяч коштує. Не знаю, чи є яка вигода ставити розширювач. Давайте поставимо, так і буде. Все ж таки сої хочу, гектарів кучу. Ми знову бідні. Так, це звідси забрати. Кури. Кури сплять. Качки ні. Я возика дарма продав. Оце цифра 6666. Забавно. А цю штукенцію я продам, я куплю кращу потім. Десь, мабуть. Але це не точно, де це воно. Знову багаті. А, зараз подивимо, що там по будівництву. Производство. А, що це таке? Що це за... Нічого не зрозумів. Це що таке? Різвоство векторної... Це кролики? Пише «Різвоство електроенергії». Кролики. Кролики роблять електроенергії. Давайте кроликів купимо. Я не знаю, крутять кролики генератори. Буде в нас 3600 за місяць додаткових. А. Чому ставиться, де хоче? Ну, це бонус. Драбина якась ще анімована. Я бачу, хтось не дуже запарювався над анімаціями. Ну, будемо рахувати, що я їх разом з курами годую. Добре, я ж не все хотів. Производство. Ну це вже стільки всього є, це що таке? Ларьок. Так. Не поняв. Одночасно приїхали. Точніше, одне мішало іншому. Ту кнопку нажав.
Та мабуть ще тут небагато його. Nine. Капець. То в мене тут вже... Небагато його виходить. Якраз на бані. А чому воно не збирає? Навіть не знаю, що там є за цим забором. А це вже я, мабуть, чіпати не буду. Де відро? Давай. Спирай.
95. Я хотів з ведром продати, але не доля. Прийдеться ще їхати. Куди тебе розвертає? Так, вертаємо. Освітлення. Ось чого не вистачає цій грі. Ось таке освітлення, як тут, тільки щоб воно було масштабним. Ну, круто, що виглядає. Бомбізно. Так, 42 хвилини. Ще трохи і світло Кадяра Гунджу. Я так і не подивився. Производство. Заводи. Ой-ой-ой-ой, 1 600 000 дорого. Ай-яй-яй, дорого. Є щось дешевше. Дешевше нічого нема. Добре, але я все-таки куплю якусь тягалку для лісу масштабну таку. Зараз приволочу нормальне дерево. 150. Так, десь воно в нас. Не бачу. Ось два. Так. Що? Дорого. Ні, не буду я купляти. Ну, його в задницю. Таке є. Там, ну його. Дорого. Занадто дорого, я навіть скажу. Поки ті чунча не будуть їхати, так, а я води хоч понавожу. Щоб потім не возитись. А все, більш не можна. Unlimited. Може якісь контракти є. Ого. Потужно. А можна оновити? Що це? Ого, щось типу оновилось навіть. Прикольно. 8 гектарів виорати. Це 150-й. Ну 26. Давайте візьмемо цей контракт. 26-те поле. 24, не 26,
Ой, десь далеко. Десь. Чись вони так розкидані, 28. Бо що знову оновилось? А, просто місцями помінялось. Давайте нажмемо прийняти. Дивимось. Де воно? Де воно? Я не бачу нічого вимаючого. 26. Мої очі, я нічого не бачу. 27, 25, 26. Чи він їде на всіх газах? Чи він... Знов його щось. Заштопорило. Я не знаю, куди від... Ні, я туди колісного відправлю. Ось цього другана. Зараз ми його заправимо. Просто експериментус. Я не знаю, купити плуга чи взяти в оренду. Де солярка? Зараз глянемо, де той плуг. Він самий такий прикольний був. 26 гектар оранки. Це капець. А який толк від того плуга, як тут є ось доповоротний? Не так і дорого. 2,5 метра. Це вже дорого. 3 метри. Прикольно. А, це він ззаду? Ні, це... Я вже ж і запутався. 1,7, ні о що. 2,1, 3,5. Джинджір робить чудеса. Купити? Давайте. А давайте куп. Потім, якщо що, він... Ай, блін, скільки грошей. Якщо він не окупиться, бо за оренду там теж нормально накапає. Я надіюсь, контракт не анулюється. Де там? Супер. Що? Де це воно взагалі знаходиться? Поле. А біля чопинок тих. Чопілки. Шкодуновка. Поїхав Джонатан. Теж добре зрушило. Чудесно.
Не, чисто реально, там цей Т-150 буде вічність на тому полі. Це в випадку, якщо... Нормально, їдемо, чіпаємо всіх. Я зараз буду навпростець лупашити. Якесь болото заїхав. Полями, полями. Що за таке тут посіяно? Гляньте, десь в тому кінці планети. Де вон? Ні, ще не багато. Майже. Це ж пшениця, да, це пшениця, мабуть. Ще по площі? Та небагато. 10 соток. Я фікію, кінця поля не видно. Та я в пустелі дійсно якийсь. Нам прийдеться вже їхати тільки прямо. Курс цей автодрайв нам не допоможе. Не, щоб з горба включати нейтральну, і трактор накатом котився там. До сотки розогнався, знаєте, прикольно. Болота, чи що це таке? Низина. А там щось біле. Що це таке? Що коїться? Витрата під горку йде в горку, так не зівнуть, зараз світло не стане. Хоча б сохранитись. Скільки ще? 2 хвилини? А, ні, зараз 55, у 22. Відключаю, теоретично у нас ще десь 3 хвилини є. Може, якраз доїду до поля. Курс створити. А, як далеко. Той доїжджає. Той ще їде. Найбільші поля. 230, 211. Це найбільші поля, типу. 204, 205, теж майже 200. Ну тут велике поле є. Та вони всі великі. 30 гектарів. Комбайном заїхати такого. І тиждень в ньому. На тиждень остатись комбайном таким, як у мене вдома.
Я злякався. Там курс буде безкінечний просто. І все, 26 сот. 26 поло 6. Небагато тих сот. Але я попав. 57 хвилина, треба скоріше, давай їдь, надави на педальку газу. Скоріше, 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 бо ж зараз буде дюджу. Чи якась дорога. Я вже тільки соляри спалив, щоб сюди їхати. Там ще якийсь острів бісів. А, це апендицит. Так, ось до воно вже, мабуть, відвидніє. Ну, в загальному, це вже в наступному відео. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.